Вітаю рух «Чесно» з п'ятиліттям. Бажаю успішних проєктів, робити цю владу прозорішою, чеснішою, ефективнішою. Все вас вийде. Бажаю вам натхнення, терпіння, щоб ваша робота давала багато результатів хороших і щоб ми жили в чесній, безкорупційній державі. Я щиро рада, що я долучилася до вашої команди і що я маю змогу разом з вами творити якісну політику і займатися дійсно хорошими речами, які приносять гарні результати. Дякую вам і продуктивної нам всім роботи.